Європа в Україні не розчарувалась. Більш того, Європа дуже свідомо на сьогодні, уже, слава Богу, це дякуючи Україні і тим прикладам, які ми наводимо, вона розуміє завдання і мету Путіна. Мета Путіна – не захопити Україну. Це не є його остаточна мета, це є один із елементів. Путін хоче зруйнувати світовий порядок. Путіна не влаштовує, що Росія, величезна країна з ядерним потенціалом і сировиною, має такі ж самі права, як маленька країна, Україна, Австрія або ще щось. Він хоче право сильного, і на це він працює. І тому сьогодні весь світ єднається проти Росії. І Європа, і Сполучені Штати підтримують Україну. Саме тому ми отримали безвіз, саме тому ми отримали Євроасоціацію.